вітаю всіх, хто дивиться телебачення «Тисмениця». В ефірі програма «Гості студії» і я, її ведуча Марія Молощак. Сьогодні наша програма присвячена 25-й річниці утворення братства УНУПА на території Тисменицького району. Гостями нашої студії сьогодні є Петро Галига, це голова організації, голова братства, а також члени організації Іван Якимчук та Підлузький Ярема. Слава Україні! Героям слава! Отже, давайте розпочнемо з того, чим займається ваша організація на даний час. Наша організація займається пошуком відновлення пам'яті всім борцям за море України, які загинули, віддали життя. Життя віддати за Україну – це найдорожче, що може бути. І це є люди, які не жаліли своє здоров'я, життя, віддали за Україну. І наш обов'язок – їх відновити, їхню пам'ять, відшукати їх заслуги перед Україною, виквічити їхню пам'ять. І ми цим весь час займаємося. Займаємося ми також вихованням молоді. Бо це саме більше. Ми маємо контакти з школами. Заходимо, бо виховати молодь, це велике молодь, це є наше покоління, яких будуще це наше. Від цього, що ми лишимо після себе, це буде якраз то буде в Україні. Дивіться, який зараз випадок. Ми прийняли естафету від січових стрільців. Боролися, ніхто в воєнкомати не кликали, це ніхто не призивав їх. По своєму волю серці люди йшли, боролися, віддавали життя і вмирали за Україну. І словами йшли на муки, словами «Слава Україні!» і так гинули. Ми прийняли від того естафету. А тепер ми ту естафету передаємо бійцям АТО. Ви знаєте, дуже приємно і навіть піднімає ще нас дух. Ми вже люди старшого покоління, піднімає дух, які вони нас сказали, ми, що вони прийняли від нас ось ту естафету. Естафету. Ми можемо спокійно забути Україну, бо молодь взяла естафету. І то характерно, що ці люди свідомі вищу освіту, майже всі. Небесна сотня, а то всі які свідомі українці, які борються з тих, вони не шукаються за якісь пільги, не шукають нагороди, але вони хочуть віддати життя за Україну, бо Україна в нас стає Україна понад усе. І нас був декалог перший, здобудеш українську державу, бо гинеш в боротьбі за неї. І ці люди виконують ці заповіді наші, і вони і слава їм, тим героям, і ми мусимо увіквічити їхню пам'ять. Ви згадали про заповіти, про такі заповіді Української повстанської армії. Розкажіть, будь ласка, якими принципами керуються і керувалися воїни УПА? І... Я вперед розкажу про свою діяльність. З 41-го року, коли було в Львові проголошена Україна, у нас у селі в Чорнолісцях, бо я відтородом, висипали могилу. Ну, і ту могилу посвящували. І це мені в серці, я тоді був молодий хлопчина. Так я на тій могилі читав вірш Тараса Шевченка «Як умру, то поховайте мене на могилі». Цей вірш я читав. І це мені лишилося до пам'яті. Ну, то могила, де та була могила, могилу москалі розсунули. От. І один комуніст побудувався на тім місці. Могила там і друга висипали, так. Ну, після того я був в організації, я був зв'язковим цілий час. 42-го року. То було 41-го, то 42-го року, я був зв'язковим до 44-го року. Скільки вам було років на той час? 16 десь, так? Ну, це я ж з 24-го року. Ну, 20, так. Так. 18 років. Угу. Так. Я був зв'язковим цілий час. В
все через мої руки переходило. То було підпілля, то не було так, щоб все було відкрито, то все було скрито. Від німців, то були німці. От я після того, після закінчення мого зв'язкового в 44-му році, то було дуже багато німців. В 44-му році я пішов в УПА за німців. І в нас вдома, в мене вдома були німці, Гаутман і два німці. І ці німці вибралися, стояли 6 неділь. Потім вибралися на Румунію, поїхали, а я пішов в УПА. А чому ви вирішили вступити в ряди УПА? Чому пішов в УПА? Так. Бо я був в організації вже, я був зв'язковим, я був підпіллю, я вже проходив ті курси всі. От. І я пішов в УПА. Коли я пішов в УПА, німці повернулись. Ті самі, що у нас вдома були. І питаються, де я є, тата і мама. А в нас мадяри коні забрали. А тато каже, він поїхав з кіньми. З мадярами забрали. Може, коні поверне десь додому. І так вони поїхали, німці переночували тут і назад, і звідси виступили. Все. А я був у УПА в Сотні. Там школа була, яка? Школа була на дворі, інструктори були, лікарі були. Там не так, щоб то збіглися, прибігли і то. Інструктор проводив по зброї, і був політверховний, котрий по історії. Історію часто читали, все проводили, все. Які ми мали гетьмани, які ми мали князі, все це очитували, аби знали, за що, як, куди, чого ми воюємо, чого ми хочемо. Це так було. От. Тобто воїни УПА на той час були грамотними, вони мусили вивчали історію України, історію героїчну, так? Так. То так було. І там потім давали то не то, давали запитання, так як в школі. То відповідали. Правда, рано, коли вставали, ранна зоря. І коли вставали до молитви. Помолилися, помилися, все. Вечірна зоря. Перед вечірною зорєю усе про політику читали, про історію, про політику, світі, де що діється, все. Бо багато людей думають, що то так були в УПА, і то тільки то там вчили. Вчили про зброю, вчили все вчили. Там так ганяли, сказав сотник так. Як з вас не вийде 100 потів, то з вас вояка не буде. Отже, бачимо, що ви не А потім, як вже вишколили, так крикнув, то все, як коли раз, то так все цілий час було. І було весело. І ми молоді, і ми радувалися потім. То все. От так то приходило в сотні. Бачимо, що воїни УПА були освіченими, а скажіть, от якими заповідями керувалися тоді і зараз керуються? Деканох, скажи. Деканох, так. Про деканох? Так. Ага. Так, тепер я розкажу вам про деканох. Що той деканох визначає? Перше, здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. О, це що каже? Це... Каже, патріотизм. Як ти любиш свою державу, то ти згинеш за неї, душу віддаш, бо ти її любиш. Бо то твоя земля, твої люди. Все. Друге, не дозволиш спрямити ані слави,
ані честі своєї нації. Все треба бути вірним. Третє, пам'ятай про великі дні наших змагань. От що це третє означає? Про великі дні наших змагань. От таке, як ми нинішні в даний час маємо. Маємо ті змагання. Бо ми знали, що з ворогом боролись тоді і треба боротись. Четверте, будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби Володимирова Тризуба. От, це ясно, що Тризуб маємо ще від Володимира Великого. П'яте, пімстиш смерть великих лицарів, а яких лицарів, от таких, як Німеччина була, як Росія була, бо вони цілий час наші вороги були. Шесте, про справу не говори, з ким можна, тільки з ким треба. Це декалог каже, що з ким-небудь не можу, з ким, тільки можу я з вами. Ви є підпільник, і я є підпільник. Такий з таким може говорити, а з якимось постороннім про якісь розговори. Так. Семе, якщо вагається виконати для добра справи українського народу, як ти думаєш про Україну і любиш Україну, ти маєш виконати всі свої завдання за батьківщину. Восьме, ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів своєї нації. От, це каже, що не приймати ворогів своєї нації, бо вони є наші вороги. Дев'яте, ані просьби, ані грозьби, ані тортури, ані смерть тебе не приневолить зрадити твоєї тайни, щоб про свою організацію конспірацію тримав, щоб не розоблачили. А помирати, як попадеш, то помирай, ну нікого не видавай, не продавай. От, це все вказує. Десяте. Змагатимеш до поширення багатства, сили, простору української держави. От. Це, щоб Україна збагачувалася, аби ми її збагачували, аби її продовжували. Так. Слава Україні і слава тим героям, котрі полягли за волю України. Отже, бачимо, що воїни УПА виховувалися у дусі патріотизму. Я попрошу вас розказати про вашу діяльність. Як ви пам'ятаєте? Я пам'ятаю цю боротьбу вже за часів ще довоєнних. Виховувати люди, виховання людей проводила просвіта. Просвіта – це велике значення мала. Просвіта, священник, а в селі ще й від, якщо були, це три особи, які виховували той дух цих. На той довоєнний час люди не були такі грамотних, але ідейно були загратовані, виховані. Як прийшла потреба війти захищати свою батьківщину, всі одностайно йшли, не дивляться на те, що вони жертвують собою, що підуть на тортури, що під смерть їх, але вони знали, що є батьківщина, що є Україна. А це виховання зараз, то є велике значення має, яке ми виховуємо молодь. І це повинно взяти цей девіз на сьогоднішній день. Це повинно бути. Якщо ми цю молодь не виховуємо так, як має бути, ми виховували, там тоді були Пласт, розумієте, є просвіта, яких виховували, і збори робили такі, що повоєнної підготовки не було. Не було всіх, хто був знайомий з трошки з воєнною справою, тих виховували тих людей. І практично всі були
знайомі, так, а дивіться, на сьогоднішній день школу відрізали від цієї ідейності, а нам треба виховувати своє покоління, бо ми ще на сьогоднішній день маємо навколо ворогів, не таких доброжичливців, які хочуть нашу країну. Дивіться, візьміть з часів козаччини. Молодий хлопчина тільки підріс, 6 років садили на коня, його привчити до коня, привчити шаблю воювати, стріляти. Так само ми повинні бути і патріотичне виховання, і бойова готовність нашої держави, оскільки ми ще не гарантовані, що нас хтось захистить. Якщо ми самі себе не захистимо, то не буде. Значить, треба обов'язково цю ідейність, і патріотизм, і бойовий дух у цих виховати молоді і покоління наше. Скажіть, будь ласка, якою ви зараз бачите нашу державу? Як ви собі хотіли б, щоб вона якою була? Ми маємо Україну, і ми переживаємо за Україну, і хочемо, би ця Україна була чим багатша, економічно розвинена ця. Бо якщо буде ця і ця дбати за людей, за те покоління, підростаюче покоління. Бо я ще пам'ятаю, до війни люди боролися за роботу і хліба. А питання роботи. Роботи, де є робота? Питання від цих покоління, бо каже, як боролися такі лозунги, коли до війни казали, роботи і хліба. А як ти маєш роботу, то маєш хліб, бо то не маєш. А як ти не маєш роботу, тобі ніхто не дасть. Значить, треба вперше зайнятись людей, зайнятись молодого покоління. І їх ми досить маємо зараз вчених людей, які покінчили вищі заклади, а роботи не маємо. Значить, треба питання поставити номер один перед державою. Зайнятість людей, зайнятість молодого покоління. Ми вже старші, ми вже це не зможемо, ми тільки можемо ще подумати. А це покоління має будувати державу і мати звідти, і народжувати наш добробут наш, і розмножуватися, більше б воно поростило, бо... Так, чому в нас менше, чим раз менше, чи менше? Більше вмираємо, чим народжується. Ну, значить, треба такі поставити такі умови, щоб ті жінки могли більше нам народжувати, в нас більше було населення, бо ми мусимо мати бойовий дух той, патріотизм, мусимо мати обороноздатність тої держави, бо якщо ми самі себе не захистимо, нас ніхто не... Нас пообіцяють багато, буде доброзичність пообіцяється. А як ми самі цього не зробимо, то нас ніхто. Такі надіються на себе. А державу мають бути керувати державники. Бо як державник керує державу, він думає перше про державу, а не про себе. Бо якщо він піде, перше думає про себе, то він вже не державник. Бо яким має бути державник, має думати за державу, за добробут всієї нації, всього народу і всього нашого покоління будущого. На вашу думку, хто має виховувати патріотичну молодь? Школа, церква, сім'я, громадські організації? Хто саме? Виховання молоді має починатися з самої сім'ї. Бо як ці родичі впустять дітей і пускають на вулиці, не виховують. А друге – це є школа. Ну і церква, і громадські організації, і просвіта. І мають її пласт, є. Є соколята, є в другій організації молодіжні, які табори можна виховувати тих, і їм історію, бо їх треба, аби вони знали, що є, бо вони не були темна маса, аби знали цих звитяги наших лицарів будучи, за що люди гинули, і хто за них, як зараз просто, ну може, люди привикли до комп'ютера, привикли до тих телевізора, а до книжки не читають, треба читати історію. Треба знати історію. Треба знати, за що ставити собі, так як ми ставили собі задачу. Ставити задачу, чому так сталося? Я ставив собі на задачу, чому у 18-му році ми Україну програли цьому. Чому так сталося? Чому кілько було, майже 2 мільйона було людей під ворожим, були навчені воювати, а розбіглись? Чому? Тому що керівництва не було. Бо хотіли
ми дуже-дуже добрі були. Нам, ми ніякого не нападаємо. Україна все захищає свою територію. А прийшлося, ми не нападаємо. І армію розпустили, а потім на посідку що залишилося? Що мусили студенти під крутами воювати? А за те, що армію розпустили? А армія мала бути, ми, Вінниченко тут винний, і Грушевський тут, так, до цих, бо керівники не думали, має бути, керівник має бути за все, якщо він взявся грибом, та й лізе в борщ. Якщо він взявся керувати, то він має бути воєнна підготовка. Чому, дивіться, в Америці візьмімо, президент, якщо він не був в армії, не був в морській флоті, чи був лейтеном, чи не був, він його не поставлять. І поставлять його у ті, якщо він має воєнний досвід. Бо керівники на даний час так має бути і воєнно підготовлені, мати економічну освіту і мати юридичну. Маєте всесильно розвиток. Бо тоді буде від нього залежить. Від нього залежить цих. Бо ми є покірна нація, ми виконуємо, ми хочемо їх. На нас ворогів нема таких, що ми явно тут хотіли пройти. Але треба нам тих керівників, бо думали за нас і повели нас на цю боротьбу. А боротьба наша велика є. Велика, перше, добробут зробити цим народом, підняти економіку, бо нас в 90-му році нас покішили, що маємо тризуб, маємо герб, а економіку ми лишили. Економіку хто взяв? Та взяли фактично комуністи, все забрали. Всі заводи, всі борові, всі забрали. А ми тепер сидимо, не можемо керувати, бо вже власність, приватна власність. А треба було думати про економіку. А ми відірвалися від економіки. Це велика помилка наших керівників в даному випадку, що вони не мали того досвіду. А досвід повинен бути набирати тих. А ці такі генії, що народи раз в століття родяться, таких, як Шевченко, маєте, Коновалець, Степан Бандера, чого ти мені тихо? Це є такі, десь раз в столітті такі генії, що вони віддають своє життя і ведуть націю за собою. А нам треба такого зараз відшукати тих, хто генія, аби він повів нас, націю. А ми витримаємо, ми зробимо, і Україна буде. Отже, якщо буде патріотизм, буде й Україна. У 1992 році у Тисмениці була створена організація «Братство ОУН-УПА». Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея її створення? Створення організації було на часі за те, щоб виховати покоління наше і потягнути за собою, повести молодь, показати приклад в житті. В 1992 році ми зібралися під керівництво, ще Зеленчук був тоді, у Франківську, по Шевченка-1, нам це були збори, і ми 15 березня, якраз то є річниця створення, 25 років ми створили організацію у Тисменицькому районі. І в цім зборі, там тоді на той час головою організації був призваний Брензей Мирон Іванович, Михайлович є тих. Ну, і хто там? Вовчук Іван був заступник, це є зі Зуполя був. Галега Петро, це я, був секретар, це з 92-го. Мішко Богдан, скарбник, і Бойко Нуфрій з Листя, з Ямниці. Ще приймав участь пан Підлузький в цих зборах ми прийняли. І поставили ми ту саму задачу, яких нам розказав пан Якимчук. Які задачі перед митцем провели в життя. І ми працюємо весь час. Немає такого свята у районі, аби ми не приймали участь. Незалежно, чи хворі, чи не хворі, ми є все на пості, і без нашої участі ніколи не буває. Починається найменше свято, яке є, ті заходи в районі були. І всі заходи, які в області є, у районах ми відвідуємо і проводимо там на служіння. У нас постійно є виїзд, починається з 1 січня, це день народження Степана Бандери, ми всі виїжджаємо, незалежно яка погода була, ми виїжджаємо до Угринова віддати честь нашим провідникам Степану Бандері. Після того ми йдемо, у нас є День Злуки,
22-го. Ми приймаємо також активну участь. Після того 5 березня Романа Шухевича загибель. Ми відзначаємо. І так в 7-му році навіть ми відзначали. Кожен раз ми відзначаємо свого провідника, шановуємо його. Бо це дійсно талановитий був. Це герой наш, який багато нас навчив. Він давав вказівки тих і сказав постійно його, хлопці, йдіть, вживайтеся, бо ви маєте відродити Україну. Він дав таке завдання, І ми тих завдань виходили. Ви не думайте, це людина така жертвувала собою. Йому давали вже літак. Тікати за границю, виїхати. Він каже, мої люди гинуть, я загину. І він загинув. Якраз він загинув 5 березня на Львівщині. Далі йдемо свято героїв. Свято героїв – це ми відзначаємо перший день, перша неділя травня місяці. Ми відзначаємо. Це загибелі Коновальця, загибелі Петлюри. Цих людей цих є. Далі приймаємо участь у державних святах, День Конституції, Незалежності України. Ми всюди, і вже доходимо до під осінь, там вже перше цього листопада відзначаємо Голодомор, ми весь час приходимо цих, ну і в'їжджаємо. У всіх інших. Ще ми великі проводимо заход, виїжджаємо на Закарпаття, це на границі Закарпаття і Івано-Франківська область, де поховані січові стрільці. Не в 39-му році, як вони допомагали, була Закарпатська Україна, допомагали їх тих, коли їх там розбили, то вони поверталися, галичани поверталися сюди, їх у лісі. Польські пограничники зловили, їх посікли розкалими, розумієте, їх. То я ще був з тими учасниками тих людей, що рядом жили, вони крали, не могли слухати, як ті страшенні крики, як живих людей розкалими рубали, розумієте, тих казали, для хама шкода кулі, розумієте, це було щось трагедія цих. Ми кажемо, де рік виїжджаємо, це 17 червня, ми виїжджаємо туди в святкування цих. У мене є ці фотографії, цих є. Ну, виїжджаємо часто до других заходів. Були по відкритті пам'ятника у Калуші. Виїжджаємо в Чорний ліс, там, де зустріч є. В 96-му році були, де похований убитий Шелест, заступник командуюча УПА «Захід». І весь час ми стараємося тих якнайбільше приймати участь. Ну і ще ми приймаємо пам'ятники, що на нашому кладовищі ми віднайшли при помощі населення, аж на цих руках, за тими 2 роки тому не знайшли, що ці люди поховані, розумієте, тайно поховані упівцями на цвинтарі. Це є Сюмкайло, Дмитро, Іванюк, хто там є. Тепер їх 3, їх де поховано. Знайшли ми ще постійних, де є Гребінник похований, керівник Служби безпеки, Божмінський, хлопчина, ще не маючи 15 років цілих, 14 з чимось так. І він загинув, бо є такі скептики, кажуть, як молоді воювали? А от молоді хлопці, 14 років, а він вже загинув, і тут нашим цвинтарі похований міг. Про це тільки тепер, як вже знаєте, всі сиділи тихо, мовчали. Я вже з Пшеничник приїжджала делегація, вже тут дивилася і відправляли йому цих, що є. Який патріотизм був, така молодь, розумієте, є цих. І навіть сказати вам, що
як в Тисменецьких, як 8 дівчат арештували, то лишилося, всі без зв'язків лишилися, бо жінки зв'язки робили. Так хлопчина, хлопчинята 14-15 років були зв'язкові, то вони були права рука УПА. Вони все робили. Маєте, у нас Волощук Олекса був 34 року, потім його видали та засудили. Маєте, той другий. Я Олексу зустрічав в Омську. Олексу зустрічав в Омську, ти кажеш. Ну, маєте, цей другий. Так люди, такі молоді люди і вже віддавали життя за Україну, містерці. Тепер ми ще побудували, знайшли цих, ну, ми вже так і знали, один пам'ятник погони Волощуку Володимиру, тих, у Пшенишниках Штогрину, тих Сирики, якщо Бог дасть тут дожити, думаю, плануємо, у селі Довгому, там є 8 людей похованих в могилі, провід, обласний провід. Ми думаємо це зробити. Тепер ми попрацювали над тим, щоб віковічити пам'ять цих всіх тисменецьких, які є на нашим пам'ятнику борцям за волю України. І цих людей ми вибрали, то їх 84 чоловіка, їх було добре знайти всіх, щоб не забути, бо не можна тих людей забути, котрі віддали за життя з України, ми тих їх увіковічили, тих є. І зараз тепер приймаємо багато участі, розумієте, навіть Небесну Сотню пам'ятник поставили, ми приймали ту участь, долю участь у цим є. Ну, але це треба задякувати так і наші районні тих владі, що вони включили нам допомогу та дають. І ми маємо цим коштом, можемо цим використовувати, бо ми не такі багаті, що може тихо. І ми дуже вдячні їм, що маємо таку підтримку цих керівництва. І ми працюємо. І будемо, скільки буде нас здоров'я і життя, так які будемо працювати. На Волині їздили. На Волині, там ми їздимо сюди. По цілій Україні. Я навіть на прошлому році був у Києві, там їхали. Ми не рушаємося, на здоров'я ми не жалуємося. Бо як треба, то мусить бути, здоров'я мусить бути. Отже, бачимо, що ваша організація здійснює свою діяльність, щоб створювати пам'ятники нашим героям і виховувати молодь у дусі патріотизму. Я вам дуже дякую за крок у історію. Нагадаю, це були члени братства ОУН-УПА Тисменицького району. На цьому наша програма завершена. Дякую за те, що були з нами.